Назад у лихі 90-ті. У Києві подвійна стрілянина. 100 років подвигу. Правда і вигадки про бій під Крутами. Вбивцю за грати. Чи покарають свідомого шкуродера за звірства над тваринами? В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Розбірки зі зброєю сьогодні влаштували у центрі Києва. Дві охоронні фірми з'ясовували, кому належатиме приміщення з лотерейними автоматами. Є загиблий і поранені. На місці події побувала наша знімальна група. Що вдалося з'ясувати, дивіться далі. У середмісті Києва дві групи чоловіків затіяли стрілянину. Сутичка сталася в приміщенні так званих лотерейних автоматів. Двоє учасників інциденту були поранені, один загинув на місці. Медики твердять, стріляли з травматичної зброї, проте гумова куля влучила між ребер і пробила серце. Там була одразу вже на місці. Поліцейські кажуть, за ось цю непоказну споруду давно точиться ворожнеча. На приміщення претендують два власники. За версією правоохоронців, стрілянина сталася між співробітниками приватних охоронних фірм, яких найняли обидві сторони конфлікту. Рішення судів першої інстанції віддають право власності двом різним особам. Була тут одна приватна структура охорона, приїхала інша, відбувався конфлікт, поліцію не визивали. Аж поки не сталася стрілянина і не загинув чоловік. Михайло – продавець із сусідньої крамниці мобільних телефонів. Каже, почув постріли, а коли вибіг на вулицю, побачив, як троє чоловіків сіли в легковик і втекли. Тут толпа приїхала одна, приїхала втора толпа, постріляли, розбіжалися. Це було в секунди діло, розумієте? Ну, були просто драки, ну, стрільби не було ще. Виходить. І парень там потім почав доганяти, десь він записав номер машини. Загиблому було 35 років. Ще двоє чоловіків зараз у лікарні. В одного прострелена долоня, в іншого – травмоване обличчя. Поліція вже затримала стрільця. Ним виявився співробітник охоронної фірми, уродженець Вінничини. Ігор Левинок, Павло Лисенко. Новини телеканал «Інтер». Опівдні постріли лунали і під столичним Солом'янським судом. Як повідомили в поліції, конфлікт стався між двома групами людей. Один з учасників зараз у лікарні з вогнепальним пораненням. Ще двоє постраждалих від госпіталізації відмовилися. За даними ЗМІ, стрілянина сталася під час судового засідання щодо нелегальної діяльності однієї з транспортних компаній. Неспокійно сьогодні в Харкові. Вранці там прогримів вибух біля одного із супермаркетів. Хтось залишив пакунок, а коли прибиральниця його розгорнула, звідти випала граната і розірвалася. Жінка разом зі своїм онуком у лікарні. Усі деталі інциденту у Світлани Шекери. Спершу прогримів вибух, а потім повалив чорний дим. Його помітили патрульні поліцейські, проїжджаючи вулицею Клочківською. Рвонуло так, що почули і мешканці будинків, і продавчиня із сусіднього овочевого кіоску. Ну, хлопок, ну, взрыв. Ну, хороший, да, приличный. Да я после хлопка, я думала, что у меня что-то случилось. Я по киоску металась. У клубах диму на сходах аптеки патрульні побачили жінку з дитиною на руках. Вона розповіла поліцейським, що працює тут прибиральницею. А вибух стався після того, як відкрила невідомий пакет, що лежав на сходах. Попросила свого внука, щоб він отошел на кілька ступенек вище, подошла к этому пакету. Он был тяжелый, с ее слов. Внутри она увидела металлический предмет, который она взяла. Он выпал у нее с рук, после чего произошел взрыв. Постраждалу жінку з дворічним онуком доправили до лікарні. Женщина має повреждення одного пальця лівої кисті. Їй проведена первична хірургічна обробка. Палець не ампутували. На ногі є небольші точечні ранення, але у дитини... Ушиблена рана надбровної дуги справа і було вилучено оттуда інородне тіло. За попередніми даними поліції, вибухнула граната. Ми знайшли деякі частини і експерти вважають, що це, можливо, ручна граната направленого дії. Около гранати знаходився ще великий підшипник. Тобто ми розуміємо, що, скоріше всього, взрив був розраховано на те, щоб були гораздо більші повреждення. Версію про можливий теракт у поліції не підтверджують. Поки що відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Кажуть, у власника аптеки був конфлікт за попереднім місцем роботи. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер» Харків.
На Сумщині під час полювання загинув заступник голови Лебединської райдержадміністрації Іван Легкий. Чиновник разом із товаришами, місцевим прокурором, поліцейськими, бізнесменами полював на кабана в лісі. У поліції припускають, що чоловік випадково опинився на лінії вогню, коли мисливці почали стріляти по тварині. Хто саме з них поцілив у людину, має встановити слідство. У поліції справу кваліфікували як вбивство. Були зібрані необхідні матеріали для проведення відповідних експертиз. Це були сліди, зброя, патрони, а також інші матеріали, які були направлені на експертизу, за результатами якої ми вже можемо говорити про те, що стало причиною загибелі людини. Поліція розглядає ряд версій, серед яких головна – це нещасний випадок. У Харкові загинув курсант Дмитро Зобін. Хлопець навчався в університеті повітряних сил на інженерно-авіаційному факультеті. Йому було 19 років. Увечір загибелі був на чергуванні разом із друзями. При собі мав автомат Калашникова. Хлопець нібито відійшов, щоб подзвонити, і не повернувся. За 3 години його знайшли застреленим. У поліції справу кваліфікували як самогубство, хоча родичі у це не вірять. Кажуть, кілька днів тому Дмитро повернувся з відпустки, був у гарному настрої. Службове розслідування розпочали і в університеті. Перевірка стану показала, що курсант характеризується по всім напрямкам позитивно. І в фізичному плані, і в навчальному плані вчився на добре і відмінно. І до подій на Сході. За минулу добу там зафіксували 4 ворожих обстріли. Активізувалися бойовики на Світлодарській дузі. Зі 120-мм мінометів і великокаліберних кулеметів обстрілювали околиці Луганського і Троїцького. З гранатометів ворог кілька разів відкривав вогонь біля Широкиного в Приазов'ї. Втрат серед наших бійців немає. Як і раніше, вони дотримуються перемир'я, зміцнюють свої позиції і повністю контролюють ситуацію. А от окупанти використовують затишчя, щоб заміновувати територію сірої зони в районі Горлівки, Брянки і Донецька. За вказівкою російських радників, додатково заміновані позиції в зоні відповідальності сил загарбника. При цьому здебільшого схеми мінувань не складаються, що становить загрозу, зокрема, мирному населенню регіону і ускладнюватиме в подальшому розмінування місцевості. З українського боку теж працюють сапери, от тільки робота в них інакша. За допомогою спеціальних зарядів, подекуди під ворожими обстрілами, військові інженери за кілька годин можуть облаштувати місце для укриття. З одним із таких загонів на передових позиціях під окупованою Горлівкою побував Руслан Сміщук. Селище Зайцеве, що під окупованою Горлівкою. Одна із найгарячіших точок зони АТО. Противник кожної ночі здійснює обстріли наших позицій. Працює в них снайпер, працює в них стрілецька зброя весь час. На що ми їм даємо постійно адекватну відповідь. Погода затруднює, дещо в терміни не вкладаємося по роботах. Багато снігу, і ми траншеї прочищаємо, нові якісь вогневі позиції строїмо. Ну, сніг трошки нам не на руку, можна сказати. У таких випадках на допомогу приходять військові інженери-сапери. Разом з ними під'їжджаємо ближче до нульових позицій. Сапери беруться до роботи. Зараз ми складаємо ОЗ-1 окопний заряд для того, щоб зрихлити землю для наших друзів-піхотинців, які краще можуть копатися. Для того, щоб не затримувати час, а зробити все швидко і лаконічно, готуємо ми завжди це все. Більш в тихому місці, як кажуть, в зеленій зоні, правильно. Окопні міни зібрані, далі вже на своїх двох, на самісінький нуль, як кажуть військові. Взяли собі 4 штуки, 5 штук, 6 штук. На плечі удобно. На передових позиціях обережність не завадить. Ворожі снайпери добре пристрілялися. Снайпер в очі в одну з позицій дивився у трубу розвідника, спостерігали, він попав прямо йому в окуляр. Вони працюють з житлових будинків, де мирні жителі. Заряди виставлені, тож сапери їх активують. Підходьте. Розпочинаємо роботу. Кілька
кілька годин роботи і на позиціях з'являються нові укриття. Звісно, піхоті доведеться ще попрацювати лопатами, але це вже хоча б не роздовбувати майже кам'яний промерзлий ґрунт. Просто все, я хочу подякувати нашим інженерам, бо перестало знати легше копати. Тобто земля була промерзла і було тяжко взривати. Тепер вони розрихли, дійшли до м'якшого. Тобто набагато, ну, набагато легше, в рази набагато легше. Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Руслан Терентьєв. Новини телеканалу «Інтер». Сполучені Штати вже почали підготовку до передання Україні протитанкових ракетних комплексів «Джавелін». Про це в інтерв'ю Радіо Свободі повідомив спецпредставник США у справах України Курт Волкер. Він наголосив, що «Джавеліни» – захисне озброєння, призначене для нейтралізації танкових нападів. У такий спосіб, за словами Волкера, США хочуть заповнити прогалини в обороні України, щоб завадити подальшому розпалюванню конфлікту на Донбасі. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять загиблих під Крутами. Рівно 100 років тому ця залізнична станція на Чернігівщині стала центром протистояння УНР і Червоної армії. Бій був нерівним. Кілька сотень київських студентів ціною власного життя затримали наступ кількатисячного війська Муравйова. Юні герої, які в січні 18-го захищали Київ, пройшли вишкіл молодого бійця у стінах першої української військової юнацької школи. Тепер це військовий інститут телекомунікації та інформації, якому готують фахівців для різних підрозділів Збройних сил України. Сьогодні там побував президент. Петро Порошенко заявив, що відтепер інститут матиме високе звання імені героїв Крут. Крутянський епізод – це вже слова Євгена Маланюка. Реальний початок нашої визвольної революції, на думку класика, становить саме дата Крут, а не ті численні дні календаря, що їх зв'язують чи зі скликанням Центральної Ради, чи з друкуванням того чи іншого документа. Але без Крут, зауважує Маланюк, універсал був би документом без підпису. Бо такі акти мало виголосити. Такі акти треба чинити. За 100 років довкола бою під Крутами виникло безліч міфів та суперечок. Де правда, де вигадки, з'ясовувала Катерина Сривкова. Бій під Крутами відбувся не 29-го, а 30-го січня, кажуть історики. Помилкову дату взяли з радянської преси. Насправді в цей день червоні зайняли станцію Плиски. Це недалеко від Крут, але все-таки це не Крути. Є документальні підтвердження, є спогади учасників, які досить чітко називають дату 30 січня. В першу чергу це рапорти самого Муравйова, який доповідає командуванню, що сьогодні, 30 січня, ми нарешті після дводенного бою здобули станцію Крут. І цей міф не єдиний. Ще один про 300 українських спартанців, які загинули, стримуючи Північну Орду. Історики кажуть, сили червоних справді в рази перевищували армію УНР. Проте втрати серед українців були значно менші. Число загиблих під Крутами, воно десь було близько 70-80 чоловік, разом з тими, хто потрапив до полону і був страчений. Реально, все-таки на полі бою було з боку більшовиків десь від 1000 до 1500 бійців. Це ті, які йшли в першому ешелоні, і цього було в кілька разів більше, ніж власне оборонців станції Крути. Захищали станцію не лише студенти та гімназисти, а й кваліфіковані військові. Помічний курінь січових стрільців налічував 116 осіб. Із озброєння мали кулемети і бронепотяг. Та й більшість юнаків-добровольців вчилася на військовослужбовців. Юнак насправді це юнкер, тобто людина, яка навчається в військовому закладі, вона має розуміння і знання, що таке зброя, що таке війна, принаймні теоретично. Та серед оборонців справді були й діти, учні 6-8 класів Кирило-Мефодіївської гімназії. Семеро з них полягли в бою. Поховали їх на Оскольдовій могилі у Києві разом з іншими крутянами. За словами дослідників, командири спорядили юнаків саме під Крути, бо цей напрямок вважався другорядним. Основна загроза була з боку Харкова і Полтави. Тож у такий спосіб керівництво намагалося уберегти молодь, але прорахувалося. Бій під Крутами – це символ, звичайно, жертовності, героїзму і звитяги, і самопосвяти української молоді. Але, крім всього іншого, це ще й символ невдалого стратегічного планування. За помилки прорахунки командування довелося розплачуватися молодим юним добровольцям. Сьогодні пам'ять загиблих під Крутами вшановують по всій країні. У самому ж селищі пройдуть урочисті заходи біля меморіалу пам'яті героям Крут. Катерина Сирокова, Вадим Свірідонов. Новини телеканал «Інтер».
Дніпро накриє сніговий циклон. Синоптики прогнозують, опади триватимуть іще добу, хоч там досі не впоралися з наслідками попередньої стихії. Двірники працюють не цілодобово, та люди все одно змушені пробиратися крізь величезні кучугури снігу. В чому причина, з'ясовували наші кореспонденти. Сніжити в Дніпрі почало зночі, а вранці центр міста неможливо було пройти. Пішоходи ледве пробиралися через замети. Пішоходне, якщо чесно, то практично ніде не вбирається, не посипається, везде скользко. У дворах ситуація не краща. Тут буксують і люди, й автівки. От зараз тут, скажу, ну, не прочищено. Таких много? Що ви можете сказати? Таких, мабуть, так. Мабуть, всі. Навантаження на двірників, особливо взимку, і справді велике. Олена Кайнер у снігопади розчищати подвір'я виходить о 5 ранку. Достаємо відро і вручну його так от. Буває замерзла посипка, приходиться розбивати її. Тому що посипка завозиться в різне час, в різному стані. Щодня жінка прибирає 3 двори, а ще додатково розчищає прилеглі ділянки. Робота, каже, тяжка, тому охочих небагато. У Дніпрі двірників катастрофічно не вистачає, підтверджують чиновники. З необхідних 2000 працює лише 800 людей. Кажуть, навіть за 4-5 тисяч гривень прибирати двори ніхто не хоче. Сейчас идет расчет с минимальной заработной платы 3200, но по факту они получают около 4000, 3800, 4000 на руки чистыми. Будут они получать чуть больше, то есть около 5000 гривен чистыми на руки. В связи с тем, что нехватка, есть свободные вакансии за счет, скажем так, тех вакансий, которые есть, которые можно дворникам оплатить. Оперативно знайти 1200 двірників поки що не можуть, тож аби подвір'я були розчищені, людям радять самим братися за лопати або чекати весни. Олена Медалюк, Євген Конецов, новини, телеканал Інтер, Дніпро. У Харківському аеропорту впіймали митника, який брав хабарі від пасажирів. Затримали інспектора митного посту, співробітник обласної прокуратури та СБУ. Просто вбиральня аеропорту йому саме передавали 6 тисяч гривень. За інформацією правоохоронців, гроші чоловік вимагав регулярно. Відомо про 5 таких випадків за останні півтора місяця. Натомість гарантував безперешкодне вивезення з України електронних сигарет. Спілка православних журналістів заявила про напад на редакцію. За словами директора організації Анни Піддубної, кілька днів тому до їхнього офісу вдерлося близько 20 чоловіків у балаклавах. Нападники звинуватили журналістів у сепаратистській діяльності, заблокували роботу редакції і забрали жорсткий диск із матеріалами. Їм не подобалось те, що ми розміщуємо в себе на сайті. Вони вважали, що українські православні церкви не місце в Україні і треба заборонити її діяльність. Працівниками агентства було викликано поліцію. Ми розцінюємо напад на нашу редакцію виключно як порушення прав на свободу слова в Україні. Київську прокуратуру пікетують зоозахисники. Вимагають, щоб убивці собак Олексієві Святогору врешті вручили підозру. Справу на нього завели ще понад півтора року тому, та досі не заарештували за браком доказів. Чи домоглися протестувальники кари за скоєні звірства? Дивіться далі. Ще 5 років тому Олексій Святогор, не ховаючись, знищував чотирилапих. Виходив на вулицю і з собою брав їжу, отруєну. Я читаю закон внимательно і говорю, написано, собак на вулицях бути не повинно. У звірствах не кається і сьогодні. На сторінці у Фейсбуці постійно пише про свою діяльність, відкрито або натяками. За словами активістів, на його рахунку вже понад 2000 собачих душ. Справу Олексія Святогора розслідують вже майже 2 роки. Під Київською прокуратурою зоозахисники прийшли з вимогою прискорити слідство. Прокурора до людей! Прокурора до людей! От ми ходимо так півтора року. Сьогодні одновременно з нами, з Києвом, вийшла Одеса, вийшов Дніпропетровськ. І дуже довгий час вже німці, європейці, американці підтримують нас. Зоозахисники наголошують, діяльність Святогора та його спільників вже не обмежується тільки вбивствами безпритульних тварин. Він вербує в свої ряди психічно нестабільних людей та дітей, які вже вбивають не бездомних, а яких тільки можна. Зараз просто пік жорстокості, від якої, вибачте, волосся дибки. У прокуратурі запевнили, слідство не стоїть на місці. Наразі чекають результатів лінгвістичної експертизи. Встановлюють, чи є в текстах Святогора пропаганда насильства та жорстокого поводження з тваринами. Я розмовляв з процесуальним керівником і спитав його точку зору. Він вважає доказами достатніми в разі наявності цієї лінгвістичної експертизи. Та активісти вже самі провели експертизу. Висновок передали працівникам прокуратури.
незалежна експертиза, яку українці проводили за свій власний рахунок, показала, що у кожному наданому матеріалі був виявлений склад злочину, а саме пропаганда та культ насильства. Ці матеріали були долучені до матеріалів кримінального провадження, і вже цього тижня сподіваємося, що процесуальним керівником та слідчим буде прийнято рішення, чи вбачається в діях Святогора злочин і, відповідно, чи буде йому повідомлено про підозру. За два дні зоозахисники знову прийдуть до прокуратури, аби почути, чи вистачає доказів для вручення підозри. Катерина Сривкова, Геннадій Анікієнко, новини телеканал Інтер. Чергова терористична атака в афганській столиці. Група бойовиків напала на військову академію в Кабулі. Загинуло ще не менше 11 афганських військовослужбовців. І ще 15 дістали поранення під час стрілянини. Внаслідок спецоперації силовиків 4 терористів ліквідували. Одного затримали, він переховувався на території закладу. Відповідальність за напад взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». Список російських олігархів з найближчого оточення Путіна сьогодні до Конгресу США передасть адміністрація Трампа. Йдеться про так звану кремлівську доповідь, яку готували разом із Міністерством фінансів США і національною розвідкою. Документ, частину якого засекречено, може стати основою для нового пакету санкцій, під які вже потраплять безпосередньо друзі російського президента. Зараз у чорному списку 29 російських бізнесменів і чиновників, причетних до порушення прав людини і збройної агресії проти України. Після аналізу кремлівської доповіді у Конгресі під санкції можуть потрапити до 400 росіян. Збірна Росії виступить на Параолімпіаді в південно-корейському Пхьончхані під нейтральним прапором. Таке рішення ухвалив Міжнародний параолімпійський комітет. Усе через скандал щодо вживання допінгу російськими спортсменами. Тож на цьогорічних змаганнях вони не зможуть представляти власну країну. Символіку Росії заборонено використовувати не лише гравцям, а й вболівальникам. У цих іграх братимуть участь близько 30 російських спортсменів у 5 видах спорту. Це гірські лижі, біатлон, лижні гонки, сноуборд і керлінг на візках. У Парижі масштабна повінь. Сена вийшла з берегів. Рівень води піднявся майже до 6 метрів замість звичайних 1,5. Як нині виглядає столиця Франції, дивіться самі. Затопило причали і, відповідно, всі тамтешні ресторани та кіоски. Жодних туристичних круїзів. Зачинили навіть нижній поверх Лувру. Через тривалі зливи рівень води в Сені минулого тижня значно піднявся. Рівень підвищився до 5 метрів 80 сантиметрів. Збільшення на даний час повільне. Підземні води просочилися в підвали житлових будинків. Влада Парижа закликала людей подбати про цінні речі. Аналогічну повінь місто вже пережило 2016-го. Але це далеко від історичного максимуму – 8,5 метрів у 1920 році. Утім, сьогоднішні майже 6 метрів – ще не межа. Ми занепокоєні тим, що цього тижня очікується ще більша кількість опадів, і це, звичайно ж, може вплинути на Париж і рівень води у Сені. У передмісті французької столиці ситуація плачевна. Найбільше постраждав Вільнев-Сен-Жорж – містечко за 20 кілометрів на південь від Парижа. Там деякими вулицями пересуватися можна лише човном. Місцеві жителі на вихідних влаштували суботник, прибирали сміття, принесене водою. А що нам залишається робити? Тільки чекати. Нам допомагає річкова поліція. Ось вона якраз під'їжджає. Уздовж Сени в столичному регіоні Франції евакуювали 1500 людей. 1400 будинків залишилися без електроенергії, 700 без газу. Станом на тепер травм і смертельних випадків не зафіксовано. Наталя Полякова, Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Дональд Трамп із ядерною кнопкою проплив гондолою на Венеційському карнавалі. Учасники змайстрували манекен американського президента і помістили в човен разом із ракетою. Венеційськими каналами прийшли сотні гондольєрів у костюмах і масках, а на містках вишикувалися тисячі глядачів з усього світу. Цьогорічний Венеційський карнавал триватиме 2 тижні. Ну, а наш випуск уже добіг кінця. Більше про події цього дня дивіться у програмі «Подробиці» о 20-й. Я ж з побажаннями гарного вечора. Прощаюсь з вами. До завтра.